Велика реконструкція на проспекті Героїв 9. Там виносять магістральні труби з підвалу будинку. Роботи масштабні. Після прокладання конструкції у дворі облаштують новий асфальт, а також висадять зо 20 нових кущів і дерев замість видалених старих. Проєкт дороговартісний, але вкрай необхідний, кажуть у мерії. Деталі у наступному сюжеті. Ремонтні роботи в будинку на Героїв 9 змусили хвилюватися його мешканців. Люди переймалися, що можуть залишитися без води, розповідає пані Валентина. Ну так, це було несподівано, тобто ми нервувались, але все налагоджилось. Транзитний трубопровід пролягає під будинком Героїв 9. Його довжина – 600 метрів. Тільки-но завершать роботи, перепідключення здійснять майже за добу, обіцяють комунальники. Кажуть, проблем із водопостачанням та водовідведенням не буде. Мы практически завершили все работы. У нас здесь будет смонтировано порядка 9 смотровых колодцев. И после этого, от этого транзитного трубопровода, нам необходимо будет еще уложить порядка 900 метров труб, для того, чтобы подключить всех абонентов, которые живут в этом доме. Магістральні труби проходять у підвалах будинків. Таке інженерне рішення наражає на небезпеку жителів домівок. Сложность производства работ заключается в том, что мы находимся в жилой зоне. Это благоустроенные какие-то палисадники, детские площадки. Процентов 75 выполнения работ уже произведено. У Дніпрі водопроводи прокладені під 150 будинками. Вже провели реконструкцію за 11 адресами. Кошторис проєкту чи не мільярди гривень – це майже третина бюджету розвитку Дніпра. Наразі складений графік робіт на декілька років. Першочергово міняють труби, які у критичному стані. Анастасія Вільхова, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».